Nazywam się Aleksander Chorecki, jestem dyrektorem Centrum Regeneracji Organizmu w Siewadzicach, Polska. Na dzisiaj porozmawiamy na temat bardzo ciekawy, który no, potrzebny faktycznie każdemu. To nasze wyżywienie. Wszystkie mówią o tym, że bardzo złe wyżywienie teraz i ludzie chorują faktycznie od tego, co my używamy. Używamy trucizny i z tego i chorują faktycznie. No w tym jest troszeczkę sensu, ale nie do końca. Powiem wam tak, że organizm to taka laboratoria, której człowiek nawet nie podejrzewa. I to, co my faktycznie używamy, te same jady, dobre rzeczy, to faktycznie organizm zdolny zbadać i przetworzyć i wydzielić to, co potrzebne i to wchłaniaje się na przykład, a to, co nie trzeba, wydalaje się. Jak to działa? Kiedy my przychodzimy do sklepu, my patrzymy, że tam ogórek, pomidorek, ale ich wiele. My wybieramy to, co nam pasuje. To już odpowiadaje temu, co faktycznie człowiek chce, widzi i nasz wzrok, nasze inne organy odczucia diagnozują, co to jest. Dalej, my wzięli do buzi. Ludzie rozumieć o tym, że jest u nas takie odczucie smaka i my czujemy, co to jest. Na samej sprawie 10, około 10 tysięcy czujników, które działają w jedną sekundę, można powiedzieć, badają wszystko, co my użyli. To chemiczna laboratoria, która nie ma równych na świecie. I kiedy my to wzięli, to nie prosta rzecz, że dla tego, żeby tylko posmakowało nam, a żeby zbadać i co z tym robić. Ili dać soczkę żołądkową, jaki soczek powinien być, kwasny czy inny, jak to działa dalej, ili tam dać później innych elementów, które potrzebne, żeby przetworzyć. I my myślimy, że to działa samo po sobie. На самой справе это делает целый программ. Такой самый программ, как есть в компьютере. И когда этот программ работает справедливо, то все функции в организме, они функционируют как чего. Если мы увидели, что нам смакует, а программ далее захамованный, ну и что, ну почули смак, а далее все, ничего. Желудок не работает так, как чего. Dwunastnica nie pracuje jak trzeba, wątroba nie pracuje tak jak trzeba, jelita nie pracuje dalej i co dalej. A dalej pokarm nie dostaje taki składnik, który jest. Nieważne co my używamy w ogóle na dzień dzisiejszy. Ja takiej wiedzy. Nieważne jaką dietę my używamy. Ważne co nam wchłaniaje. Ili rzeczy my odbieramy od tego co używamy. Или организм здольный вхлонить в себе, как он працует. Чи он працует справедливо, чи нет. То главный проблем на день дзісейший, ну, у всех. Можно уживать яд. Люди уживали яд, ну, и он выдаляется, и нормально. В малых давках яд не шкодит. Даже наимоцнейшие яды не шкодят. Организм сам регулирует. На чем полягает его праца? Ежели все хорошо, то он приймує. Ежели нет, то он отжуцає. Есть две дороги отжуцения. Альбо вдул, альбо вгуру. На тим, с тим проблемом дуже мощно зараз вальчи медицина. Всі ліки, які є на день дійсніші розпрацьовані, вони мають складник, незнаний через мільйони років, можна повідати, людям. І коли хто б вживав якісь таблетки, то фактично організм повинен то відчутити. І в праві во всіх ліках написано, що може бути альбо бігунка, альбо вимети, в праві во всіх ліках. Для чого?
Бо якщо організм розпізнає, що то є, і він повинен то зробити, то його нормальна функція. Для того, щоб шукати ту функцію, фармацевти вживають капсули, наприклад, або таблетки, які посідають яким-кольвік складником нейтральним на зевнач, і то вхланяється не на початку, і язик не розпознає, желудки там невідомо, що то є, а пізніше тільки в єлітах то розпускається, і там вже організм не може зрозуміти, вхланяється, а що вхланяється. Ну, і в тим є дуже проблем, що часами ми достаємо 10 таблеток, а що з того діється там далі, і чи є нескутечне, чи ні, організм не може з тим звальчити, бо він приймує в тим місцю, де вони розпускаються і де вони тільки вхланяються. Ну, а на самій справі організм повинен все розпознати, він повинен вєдіти, що там далі. Ну, ежели мені дають питання, коли ми робимо очищання вантроби, а по це то очищання вантроби? По це та вантроба, що то є? І в агулі такі бздури гадаються з тими вантробами. На самій справі, все, що ми з'їли, то йде до еліт в кінці. Далі що йде? Доконт, ніхто не ве. Ведають же, є еліта, все ми там з'їли, а що діється далі? А далі йде така річ. Всі покарм, які ми взяли, збирається в одну жилу тільки. І йде до вантроби. Все, що б ми не з'їли, все, що б ми не вжили, таблетки, супліменти, ліки, які-кольвік, вагулі, все, воду, все йде до вантроби. Або ви даєте, щоб вона щось притворила далі, а вантроба виконує 200 функцій. Ой, я справдзав, що це є за функції, і що я наробі, я, направда, був в шоку, бо я вам не можу навіть повідати, чи я наробі. Фактично, то хімічна лабораторія, яка не маруних нігде. І ті органи, які є у нас, є ще додатково, там і серце, плуце, там, то ніц порівняння з вантробою. Вантроба то є і охрана наша, і наша лабораторія, яка діляє в першій колейності бронить нас перед велі речами. Це віруси, бактерії, грибы, рабаки, хімічні сродки, яди. Все йде до вантроби. І якщо вона працює ще провідлово, ну, то є шанс, що наші камурки, трильярди тих камурок, з яких ми посідаємо, з яких складаємося, достане добрі речі, які потрібні. Якщо вона не працює, то чоловік не достане нічого. Неважно, що чоловік є, ще раз повторюсь. Важно то, що вхланяється до і доходить до самої камурки. До кожної камурки. Ви маєте рибок у себе, песка, кота, ну, ви його кормите. Ви ведаєте, що як не покарміш, ну, то ютро рибка бжухом до гури і вже не жиє. А як ви кормите свої камурки? Вагулі, хто застановлявся, чим ви відживляєте їх? Ніхто не має поєнці. Ніхто не має поєнці, як то зробити і для чого. Мовить же, є у чоловіка 2 кіло бактерій добрих. Повинно бути. Повідьте мені, хто має поєнці, як тих 2 кіло бактерій можна повідьте, відживити. Можна дбати о них. Где вони, ті 2 кіло бактерій? Якщо побачать на некоторий бжух, там їх або 20 кіло, або ніц нема.
Jak nic nie ma, to jest taka nazwa. Dysbakterioza, nie ma bakterii dobrych, no wtedy rozwijаются злые bakterie i człowiek dostaje wiele, wiele problem, stany zapalne i różne rzeczy. No. Jak dużo, ten sam problem. To faktycznie stany zapalne po całym organizmu, bakterii dużo, nie wiadomo jakich i co z tym. Także znowu, my karmimy rybak, pieskow, kotów, a nic nie wiemy, co to jest. Dobre bakterie, których powinno być przykładowo do 2 kg. A na samej sprawie, jeżeli zobaczyć w sklepie, sprzedają, mówię, witamin grupy B. Можете прийти зараз для цікавості в аптеку, покупіть і побачити там малюткими-малюткими літерками написано. Наприклад, півні дрожжі. Гури написано дужими вітаміни групи Б, а на долі півні дрожжі. Так що? Ви хочете вживати вітаміни, а на самой справе организм сам их повинен продуковать. И, например, те самые витамины группы Б очень просто продукуются вели радзаев дрожжи, то есть бактерии. Дрожжи, то есть бактерии. Есть, ведома справа бизнес, есть ведома справа, же есть фармацевтика, есть медицина, которые повинны нормально функционовать, нормально жить. І з того поводу є велі реклам, які діляють і мовлять о тим же вітаміни, треба вживати, супліменти треба вживати, бо організм не вхланяє, не продукує, не пшитважає. То акурат то, о чим я вам мовлю. Не важно, що чоловік є в агулі, а то, що доходить до камурки. І ту дорогу від бузі, можна повісити, і до камурки – то треба кожному зрозуміти, для чого це функціонує в організмі і як його улатвити, щоб він працював сам на себе, очищався, функціонував і не перешкоджати, і так само дбати, як о звіжонтах, як о дітях, так само о кожній своїй комурці. Якщо будуть питання, звертайтеся. Могу порадить, если что-то интересное. До видения.